Давайте з любові починаємо. Займаємося ми як великою рогатою худобою, так і свинарством. Що краще, м'ясне чи молочне господарство? Корови, свині, курі давайте, ріпак, соняшник, шаурма, гуляш. Чим більше ми спілкуємося, тим більше мені щось їсти хочеться. Тобто якість м'яса була ніякою. Хочу вагю. І куштували ми ці стики. Але борщ з ребром, з часником і з таким стаканом граненим. Друзі, меню маємо. Друзі, надзвичайно приємно вітати всіх наших глядачів на новому епізоді КВС-подкаст. Вперше за майже рік, що минув з дебютного знімального дня в рамках цього проєкту, ми будемо з вами багато говорити про тваринництво і все, що з ним пов'язано. І для цього ми запросили справжніх знавців та досвідчених професіоналів галузі. Тож, зустрічайте і вітайте. Олександр Будні, керівник напрямку тваринництва компанії «Агрейн». І Андрій Білус, провідний фахівець з годівлі департаменту зернових культур компанії КВС «Україна». І тема у нас сьогодні, друзі, доволі така, знаєте, я б сказав, пікантна, яка стане особливо цікавою для палких поціновувачів м'яса. Тема звучить: що таке справжній український стейк з яловичини? Мене звуть Володимир Андрієвський, ми починаємо! Пане Олександре, пане Андрію, я вас вітаю. І перш за все, я хочу щиро подякувати за те, що ви знайшли час і зголосилися поспілкуватися. І більш ніж впевнений, що вам зайде КВС-подкаст, як заходить нашим глядачам. Про відгуки будемо трошки пізніше говорити. Але мені здається, що сьогодні буде саме той подкаст, коли ведучий буде здебільшого мовчати, а наші гості говорити. Пане Олександре, до вас перш за все. Наскільки мені відомо, група компаній «Агрейн» займається вирощуванням і зберіганням зернових і олійних культур, а також тваринництвом. Також тваринництвом ви займаєтесь, власне, управляєте тваринництвом ви. Поправте мене, якщо я помиляюся. Детальніше хочеться про бізнес почути, детальніше хочеться про напрями тваринництва почути. Дивіться, да, група компанії «Агрейн» займається сільським господарством. Це і тваринництво, і рослинництво. Рослинництво представлено в більших межах, да. Це близько 100 тисяч гектарів землі по всій Україні, від Одещини, півдня України, до Чернігівщини, півночі України. І реально це вам доводиться їздити все? Так, да, маємо таку відстань. Да. То, скажімо так, землі в нас від чарівної нашої Бесарабії, мало відомо, але на сьогодні вже вона більш відома стала, да, до, скажімо так, Гремяча. Якщо поглянути на карту, то це дві найпівденніша і найпівнічніша точка. Ну, Криму зараз немає, трохи ще треба почекати. Але, от, скажімо так, найпівденніша поки без Криму. Тваринництво було от таким наслідям з Радянського Союзу, саме велика рогата худоба, тому що займаємося ми як велика рогатою худобою, так і свинарством. На півдні в нас є свинарство, це велике підприємство Agroprime Holding, це окремі юридичні особи, знову ж таки, які входять в групу компаній. На, скажімо так, сході України, Харківщина, це ТОВ «Агросет», невелике підприємство кількістю до 400 голів дійного, загальною кількістю до 1000 голів, це молочне підприємство, виробляємо молоко. На Черкащині, Черкащина, я кажу, але це ближче до Умані, да? Це, скажімо, південніше Черкащини все-таки, це також невелике господарство, близько 300 дійних корів і загальне поголів'я до 700. І Чернігівщина, це те, про що ми саме будемо розмовляти, да? Стейки, да? Це м'ясний напрямок продуктивності, це таке дітище Агрейна, яке має єдине в Україні господарство, яке має 7 порід м'ясного напрямку продуктивності. Так, ми єдині в Україні, хто займається саме 7 породами в одному господарстві. Скільки голів нараховується? На сьогоднішній день близько 5 тисяч голів. Зараз, ну, точно не можу сказати, тому що зараз почався період отелів, да, і ми кожного дня збільшуємо кількість поголів'я, але близько 5 тисяч. В середньому в рік середньорічне поголів'я там 4200 голів, да, це середньорічне, там від 3500 до 5 тисяч. Народилися, реалізувалися, тобто це все відбувається так. Взагалі, це звичайні ферми, перероблені з звичайних молочних, з нашого того совка, який був в утримання безприв'язне,
Випас. Тобто не в усіх регіонах ферми, які залишилися, там розтягли на блоки, розтягли на шифер, дехто модернізував їх. Ми втримали. Це не можна назвати модернізацією, це була зміна, да? Наприклад. Угу. Тобто ми просто зробили з молочної ферми м'ясотоварну ферму. Тобто прибрали обладнання, зробили загородки і зробили приміщення. Але знову ж таки, ці приміщення для утримання м'ясної худоби, це тільки на період там, до 6 місяців в рік, навіть 5 місяців в рік. Тому що весь інший час тваринки проводять на волі, на випасах Чернігівщини, на заливних луках, болотах. Андрій у нас був, бачив це все. Да? Тобто це вільний вигул. Назвати це 100% органік, на жаль, не можна, так? Тому що ми все-таки не є органічними виробниками. Тваринний силос, який ми з'їдаємо і вирощуємо на землях, він не органічний. А якщо брати модель вільного вигулу, так, 90% вільного вигулу мають наші тварини. Вони собі гуляють тихенько, там розслабляються і всі інші. Ну, пане Олександре, сказав про свинарство, зокрема, друзі, ми обов'язково про свинарство поговоримо в наших наступних випусках. І, власне, якщо вам цікава ця тема, обов'язково підпишіться на КВС подкаст і натисніть дзвіночок, щоб одразу до вас приходило сповіщення, коли новий епізод КВС подкаст з'явиться. Тож підписуйтесь обов'язково. Пане Олександре, ви про Чернігівщину сказали. Я знаю, Чернігівщина, Харківщина. Що сталося з підприємствами після початку повномасштабного вторгнення? Яка ситуація? Ми були в кругових окупаціях, скажімо так. На наші господарства, саме на тваринництво, нога орків не ступала. Тобто ми, скажімо так, вижили дуже круто. Навіть Харківщина. На Харківщині наша ферма знаходиться, ну, якщо по прямій, в 7 кілометрах від Балаклеї. Тому, скажімо так, нас врятувала природна річка, яка там є, Сіверський Дінець. Вони не перейшли цю річку, ну не тільки річка, звичайно, наші Збройні Сили України цьому завадили. І ми були, ну, в такому важкому стані на Харківщині, скажімо так. Персоналу не було, люди в окупації, були нюанси. Але все добре, ми вціліли, і ми стали, скажімо, піднялися з колін і стали на ноги. На Чернігівщині це було легше, це були кругові окупації, саме місто Ніжин, всім відоме, да, яке там тримало оборону. І господарство знаходиться в 12 кілометрах від міста Ніжин. І ми були в круговій окупації, де ми не могли не доставити корма, не вивезти худобу, там нічого ми не змогли зробити. Тому що багато компаній, там, які змогли вивезти худобу, да, забрати, щоб рятувати щось інше, ні, ми цього не робили. Ми, скажімо так, втримались в тих територіях, які були. В першу чергу там завдяки людям, які були, ну і звичайно ж, знову ж таки, Збройні Сили України, які там відтолкнули хлопців і не дали дійти до наших господарств, тому що це вже були, звичайно, в якісь, можливо, критичні ситуації. Але, на щастя, все відбулося так, як було, ми були в кругових окупаціях. Ми повертаємось до основної теми. Пане Андрію, трошки з вами ближче познайомимось. Цікавий той факт, наскільки я знаю, що ініціатором записувати КВС-подкасти були, власне, ви. Правда? Десь так. Можна і так була сказати. Розмова. За цей рік ми з вашої такої щасливої руки, будемо так казати, встигли записати більше 10 подкастів, поговорити на різноманітні абсолютно теми, які стосуються агробізнесу, дослідити багато важливих тем, отримати безліч схвальних відгуків і в коментарях, зокрема, і від колег по цеху, будемо так сказати. І нарешті приємно, що після, знаєте, стількох подкастів ви ж знайшли час до нас завітати, наважились до нас завітати. Ваша місія у компанії, наскільки я знаю, дуже важлива. Ви розвиваєте, супроводжуєте тваринництво в Україні на усіх його етапах, а також, поправте знову ж таки мене, пропагуєте гібридне озиме жито в годівлі сільськогосподарських тварин як цінний і обов'язковий елемент у кормах. Правда? Ну, а вже ж. Якщо звернути увагу, то коли спілкуєшся з людьми, то в більшості кажуть, ділишся номером телефону, а вони кажуть, як тебе записати? Андрій КВС або жито. Андрій жито КВС, так. Так, напевно, що і в більшості записаний. 90%. Якщо ви вже сказали про КВС, то трошки більше про ваш досвід в компанії КВС Україна. Розкажіть, будь ласка. Ну, в компанії КВС я від 2017 року, якщо не помиляюся, працюю, відповідаю за напрямок годівлі. Зокрема,
такими основними напрямками це ми розвиваємо житні силу з годівлі корів, там прапорцеві листочок в травні місяці, там молочно-воскова стиглість вже туди трошки пізніше, вже на початок червня. Ну і звичайно, що зерно жита в годівлі свиней, зерно жита в годівлі корів, бичків, зараз і птицю досить активно вивчаємо, пропагуємо. Тому от десь в такому напрямку і працюємо. Пане Олександре, як пан Андрій у вас записаний в... Здається, Андрій КВС. Андрій КВС? Да. Якщо, Андрій КВС. Якщо ви не перший рік уже знайомі, наскільки я розумію. Ні, ми знайомі з ним, наразі, 17-го року ми знайомі з Андрієм. На який досвід співпраці з КВС Україна? Ну, по-перше, це була кукурудза силосна, це були демополя, да, в Агрікор холдингу і в Агросеті Харківщина. На Черкащині це було жито, ну, жито по всім регіонам було, да. І я скажу, що... Пропагування жита – класна тема. Да? Ні, перше знайомство було по свиням. Взагалі, по перше знайомство, да, було по свиням. Саме годівля жита – це був 2018 рік. 18, трошки ностальгії. Так, да, чи 18, чи 17 рік. І в Україні взагалі, ну, продукт жито – це хлібний продукт, да, скажімо так. От Андрій вносив свою лепту в те, що люди почали використовувати жито як годівлю. Андрій знайомився з Андрієм. Да, це було свинарство, це було про жито, про годівлю свиней в житі. Чому? Тому що, ну, про свинарство поговоримо вже потім, коли ще раз. У нас окремо, я знову нагадую, да, нашим глядачам окремо буде програма. Як запросите, ну, смотря скільки заплатять. Короче, ми домовимося. Фактично, ми використовуємо жито в 90%. 90% тваринники використовують жито як зелений корм. Тобто ж, або ж сінаж, або житній силос, Андрій це точно знає, або ж співпраця КВС по кукурудзам, да? Тому що в них є гібриди, саме напрямку там і назвами то ліфі там з більшими листочками, там і молочно-воскова стиглість затягується, тобто є ці нюанси. Минулий рік повномасштабне вторгнення отої, ну, коротше, Російської Федерації. І ми зробили... Як, ну, ви стрималися? Такий нюанс. Ми заклали житній корнаж. Поясніть. Продукт корнаж, взагалі, це зерно з поля, передроблене на вальцями. Мурка є агрегат, там акрон, як хто називає, да, і закладене або в силосну траншею, або в рукав. З житом ми так само поступили. Це був експеримент, досвід. Чому? У нас, знову ж таки, є землі на Новгород-Сіверщині, да, де піски, і де жито, в принципі, достатньо непогано вирощується, де є гарні врожаї, але інші культури важко там вирощувати, да, тому що там і приморозки весняні, і приморозки вже можуть у серпні настати, для кукурузи ризики, для сімечки теж ризики. І ми вирощували там жито для свинарства, яке у нас є в Агропрайм Холдингу. І до повномасштабного логістика ця залізнична була ще нічого. Можна було виростити 5 тисяч тонн жита, відправити його на Агропрайм, в Агропраймі забрати замість жита кукурудзу, убрати з раціонів. Вірно, Андрій? Тобто кукурудзу, ну, замінюємо житом. І різниця тож... ціни. Да, різниця ціни була. Кукурудза там вартувала 7 тисяч гривень, жито вартувало 3 тисячі гривень. Ну, вибачте, мене собі вартість різна. Да? І ячмінь, пшеницю ту саму можна було підкоригувати і теж реалізувати, і на житті заробити на цьому. Да? А було посіяно там близько 3 тисяч гектарів, 2,5-3 тисячі гектарів в 21-му році. Ну, і що робити з житом? Ну, вести його в повномасштабну на Одесу, де жито вартувало там 2 гривні, мабуть, да? А логістика коштувала 4. Ну, тобто, ніхто вивозити не став. То ми заклали його в Агрікор холдингу на готівлю, і ми зробили, ну, ми назвали це корнаж жита, да? Ми це так назвали. Як це назвати, я, чесно кажучи, не знаю. Це буде більше як навіть зерносінаж або щось таке. Да? Ну, ви ж без стебла закладали. Без стебла, але, ну, ж, ну, я не можу придумати, ну, а вологість яка була зерна? Ти знаєш, спочатку, це перше, що мене запитав заступник директора Агрікор холдингу Віктор Михайлович Остапенко. Mm-hmm. Олександре, яка повинна бути вологість? Тому що ти ж сам розумієш, комбайну в полі, ну, працювати, да? І він як заступник директора каже, що Саша, яка треба тобі вологість? Я кажу, да, навірно, ну, тому що кукурузу ми закладуємо, чим більше, тим лучше. Да? І от яка буде, така й буде, вези. І перше жито нам привезли більше 22 вологість, і ніхто його не передавили. От воно просто, воно як мурку. Проблема мурки, агрегат, який плюще, що вона стискає вальці до 0,4
0,4 міліметра, да? Більше вона не може, там листок бумаги 0,01, а то так 4 листочка бумаги. І така ситуація вийшла, що жито стало таке, як от у хлоп'я ці овсянки в магазині купляєш, воно роздавлене, але не потріскане, поняв? За счет того, що воно вологе. І ми дійшли висновку, що реально закрадати цей продукт хоча б від 17%. Тоді вже ми коригували, да? Там сміттєва домішка і все було в житті. Ну, але ж кукурузу закладаю там 28-32. Кукурузу ми із 40 починали, чесно скажу. Ну, навіть 40. Тобто можна, чому в мене і була така думка по житу, що яка вологість, давайте везіть, а ми вже рішимо, що з ним робити. І я тобі скажу, що в принципі не прогадали. Чому не прогадали? Перше, ті рукава, які ми закладали в вологіші, період зберігання в них був близько 6 місяців. Але все одно був і консервант біологічний, і рукава були герметичні, але все одно з'являлась червона пліснява. І я думаю, ця червона пліснява... PH яке було? Ну, не міряли, не скажу. Це було більш лужне середовище, я тобі так скажу. Тобто це не було кисле, це було більш лужне середовище. Я от думаю, що, скоріш за все, оце була проблема саме вологості. Да? Тому що те жито, ну, втрата була мінімальна, там, ну, 3%. Тобто, якщо, звичайно, 0,2%, то ми 3% втратили. Але все одно воно було, і було цікаво, чому. А сухіше жито, там, яке ми на Борзнянщині вже другий етап закладали жито, логістика ближче була, і там теж є в нас тваринництво, саме маточне тваринництво, далі розповім, то там зберігання було набагато краще. Набагато краще, сухіше, подрібнювалось краще, да, і було все. Ну воно його не розколювало, отак такими, робило. Де розколювало. У мене є фотографії, я тобі потім покажу, у мене є з того моменту заготовки фотографії, збереглися, да, і дуже класний продукт вийшов. Тому що я зараз розказую людям в Україні, да, що жито, всі звикли жито знову ж таки, ти його популяризував як зелений корм, ти його популяризував як зерносіна, що давайте колосочка діждемося, да. В Агрікорі ми теж закладали у 2019 році. Скажімо так, ми хотіли зібрати максимальну масу, да, зелену з поля. І більше 17-18 тонн з гектара зеленого жита ми не збирали. Ну, це гарні результати. Mm-hmm. Да. І ми діждались колоска. Ми діждались колоска молочної стиглості. Ми зібрали 32 тонни з гектара. Здається, 32. Може, там... Ну, це десь був так початок червня. Та це, мабуть, вже середина червня. Середина. Але знову ж таки зауважу, що чекати молочної стиглості на житі потрібно дуже уважно з регіональністю, тому що це була Чернігівщина і пісок. Це був пісок. Якщо ми візьмемо на чорноземі, воно висохне просто-напросто. Я думаю, що воно буде вже сухим у цей період. Це ви 32 тонни взяли на піску? Так. Да. Там навоз був. Там, кромі добрив, був пісок. Це був експеримент. Непогане. Це не мальдівський пісок. У нас є землі з мальдівським піском. Ми його називаємо мальдівський, да? Так приходиш на поле, роззуваєшся і ноги, знаєш, так закриваєш очі, включаєш на телефоні собі так море, і ти, а, я на Мальдівах. Знаєте, той випадок, коли наших експертів і зупиняти не потрібно, все по справі, все конкретно. Але все ж таки пропоную повернутися до м'яса. Все ж таки. Що потрібно, щоб м'ясне скотарство функціонувало в Україні? Ефективно функціонувало. Давайте з любові починаємо. Я скажу так, для того, щоб тваринництво в Україні розвивалося, йому не потрібно заважати. Моя особиста думка, яку я підтримую, яку підтримує дуже багато моїх колег в Україні, це найпростіше, яка була в тому ж Совку Радянському Союзі. У мене є 100 корів, у держави є державні землі, за які ми платимо оренду, да, державні землі. Будь ласка, перше, дайте мені першочергово в моєму районі чи області взяти в оренду цю землю. І друге, дайте мені кредит на 5 років не платити за цю землю, бо я маю 100 корів. Да, якусь там цифру визначити, 10, 20, 50 гектарів. Це законопроект є, він зареєстрований. І питання в тому, що першочергово, якщо нам цю землю дадуть, не просто так. За те, що ми розвиватимемо тваринництво, холдинги. Знову ж таки, буде зацікавленістю власників вкладати в тваринництво, розвивати тваринництво. Я не кажу тільки за корів. Корови, свині, курі давайте, ну там таке от мається на увазі. На умовну голову. Так, да, якусь там на корову там гектар, на свиню 0,02 гектари, на птичку там 0,002 гектари, да, там, от, умовно так. І все. Для того, щоб мало сенс розвивати тваринництво. Грошима сюди не заманиш. Ну, на жаль. Чому? Тому що цей бізнес, я говорю саме за м'ясний бізнес, він, ну, довгіграючий такий, да? Ти сьогодні купив корову, через 2 роки ти продав тільки бичка. А для того, щоб це стало бізнесом, це має пройти від 3 до 7 років. Ну, такий довгий, довготривалий період, на жаль. Це ми говоримо за окупність. Окупність плюс-мінус м'ясного бізнесу, да? Тому я і кажу за землю.
що до цього, до корови має бути підв'язана земля. Щоб господарство, яке тримає корову, воно мало свою землю. Да? І не тільки в людей, а в держави, бо в держави цих земель чимало. І не віддавати їх, не продавати, а саме таким от методом сортувати. Я пропоную трохи до порід повернутися, враховуючи, що ми навіть здивувалися, що сім порід, і трошки для таких обивателів, як я, які не причетні до агробізнесу, пояснити, а чим молочні породи відрізняються від м'ясних? Це різні напрямки продуктивності. Молочна корова кожного дня молоко дає, ми її доїмо, ми її утримуємо тільки для молока. М'ясна корова, вона теж є, має молоко, певний об'єм, набагато менше, ніж корова молочна, беремо голштинської породи, наприклад, да? Вона дає там від 20 до 40 літрів молока, в залежності від утримання, господарства, хоче не хоче власник, скажімо так. М'ясна корова, вона є для того, щоб народити теля, кожного року дати здорове живе теля, відгодувати його, вона в цьому молочці, який в неї є, мінімальне, і все, далі її задача знову, вона повинна кожного року народжувати. Різниця тільки генетична. Вони здоровіші, ніж молочні тварини. Вони живуть довший період житті, це для зоозахисників. Тобто ми тримаємо корову до 16 років реально, та, от, скажімо так, поки зуби не випадають. Вже. Тобто це вже тварина, коли вже вона не може споживати корм, коли вже в неї трапляється проблема з ротовим апаратом, тоді вже ми її вибраковуємо, на жаль. А так ми тримаємо досить довго корову, тяжко, до 16 років, середній вік. Багато таких от в вашому стадії от таких корів? 7%. Більше 10 от років. Більше 10, у мене, більше середні, 10 років. Мене середній вік з 2000 корів, зараз, наверное, 8. Mm-hmm. Тобто, ну, ми кожного року оновлюємо десь 20%, не більше. Тобто, але ж реалізуємо 8-10% на брак. Да? Тобто, заміна стада 10% нарощування поступове. Немає швидкого нарощування. Чому? Тому що Agricor Holding має 7 порід. Угу. Сім. І дуже нелегко вести племінну роботу саме з цими породами. Да? Ніхто не каже, що це, скажімо так, надважко, але це й нелегко. Всі сім порід знаходяться в різних зонах. Це одне господарство ми маємо там, де абердино-ангуська порода, це Носівський район. І інші шість порід знаходяться в Борзнянському районі. Борзнянський район – це територіально дуже заболочена місцевість. Розливи, десни, все це круто. Для цих корів це дуже круто, є де випасатися. Да? І знову ж таки, якщо взяти молочну корову і поставити в умови м'ясної, ну вона проживе недовго, я думаю. Там, може рік, може й менше. Вона там загине просто. От вона така, вона звикша генетично слабкіша до поганих умов утримання. А м'ясна корова, вона генетично міцніша до поганих умов утримання. Знову ж таки, якщо брати досвід Канади, то люди утримують корову круглий рік в лісі, сніжок, вона копитцем підкопала собі, да? Ну, тобто сінце там і з'їла. Те, що знайшла, те з'їла. Да. Тобто, звичайно, це вже зовсім дикі умови, у нас технологічні умови, да? Ми тобто, маємо сарайчик, де корова отелюється, а потім вже від годівля. Ми трошки, скажімо, спростили цей процес для тварини. Але сім порід – це нелегко, скажімо так. Це навіть не беручи просто звіти, я б сказав би, в дечому навіть невигідно. От якби чому? Я радив господарствам розвиватися, я б сказав би, зупиніться на одній, максимум трьох породах. Але не 5-6. Не 5-6-7-8, да, чому? Якщо це 5-6-7-8 порід, перше, це окремі стада. Тобто окремі стада – це додаткові робочі сили, руки. Тобто це додатковий персонал. Це вже не то, що не рентабельно, а зменшує частково рентабельність. Да? Тобто, якщо зменшити кількість порід, то ми просто можемо зекономити на персоналі, зекономити на місці утримання, скажімо так. От, ми маємо на сьогоднішній день 3 ферми в Борзнянському районі, і на кожній фермі по 2 породи. Да? Якби ми мали там 3 породи, тільки 3 породи, то ми б звезли їх, наприклад, на 2 ферми, да? І все. І ми б там тримали собі їх, да? І була б ферма у нас лишня там, або для відгодівлі, або ж для збільшення одної з порід, там щось таке інше. Да? Тобто отак. Сказати, що вони гірше молочних, ні. Да, набагато довший період окупності, чим молочної корови. Тому що корова молочна народилася, через 12 місяців запліднілась, і через 9, тобто 24 місяці, дала першу літру молока, перві гроші. М'ясна корова, ну, від народження телички, народилась теличка, 12 місяців, вона народила теля, через 9-24 місяці народила теля,
І ще треба мінімум 15 місяців для того, щоб бичок виріс, якого вона народила, чи теличка, чи бичок, щоб його реалізувати на м'ясо. І отут мене цікавить думка наших експертів. М'ясне скотарство, тоді це стратегічна галузь української економіки, це просто бізнес, чи м'ясне скотарство в Україні тримається, ну, будемо казати, на ентузіастах? Пане Андрію, давайте. Ну, я думаю, що більше на ентузіастах. І сьогодні таких підприємств, ну, досить мало. Скільки є в Україні спеціалізованих, які займаються дійсно за м'ясною технологією? 5. 5 підприємств. Не вважаючи фермерів, які там, ну, мають 200-300 голів. 5. Але це більше хобі, напевно, для фермерів. Так, у мене є знайомі на Чернігівщині, і власник Тарас, він... як ранчо, да? От він для себе хотів ранчо, він хотів господарство, ранчо, да? І м'ясної худоби. Йому було цікаво. Да, вони зробили з цього бізнес, звичайно, да? Там трошки по іншій моделі, але це равно це як хобі починалося. Так. Тобто і у інших фермерів, там, і на Дніпропетровщині є знайомі, які цим займаються. Так, це спочатку починалося як хобі. Зараз воно потрішку переходить вже, тому що це вже 5-6 років пройшло, воно почало якісь гроші заробляти. А до цього це було мінусове. Сказати на 100%, що це чистий ентузіазм, я не можу. Да? Ну, 50-50, скажімо, ну, так. Тобто прибуток воно приносить. Воно може приносити. Через давайте деякий називаємо час. Так. Воно може давати прибуток. Може давати прибуток. Воно не дає прибуток, а може давати прибуток. В сьогоднішніх умовах переб'ю. Що краще, м'ясне чи молочне скотарство? Я тваринник. Так. Да? І я ніколи не скажу, що краще. Я з фінансової сторони маю на увазі. Ти не можеш зважувати, це два різні напрямки. Ну, якщо, це знову ж таки, що лучше, кукурудза чи жита? Разом. Після жита посіяти кукурудзу. Це взагалі шикарно, да? Після молочної корови, якщо вона не доїться, а сімінить її м'ясником і получить м'ясо. В точку, да? Дуже класно. Тобто, ну, ситуація така. Не можна сказати, що щось краще, гірше, щось гірше. Моя думка, молочний бізнес завжди є прибутковим. Чому? Тому що люди завжди хочуть споживати молочні продукти. Правильно? Ну, звичайно. Те ж саме і з м'ясним. Люди завжди хочуть споживати м'ясо. Але зараз настав такий час, що в Україні яловичина не популярна, тому треба шукати інші ринки. От і все. Історично так склалося в Україні, що наші господині свинину, курятину використовують набагато більше, ніж яловичину. Знову ж таки, беручи Бесарабію, та, де в нас свинарство знаходиться, там ще більш популяризована баранина. Але ж знову ж таки не яловичина. От скажімо так. Тому, люди, в нас в Україні традиційно які були м'ясні породи? За Радянського Союзу. 70 сіра років. Українська. Ну, в м'ясних. Тобто якість м'яса була ніякою. Сьогодні більшість... Його 3 роки держали, а потім так, ну, на резинки оттягували. І люди мають оцей негативний досвід. Якщо ми будемо говорити про м'ясного бичка, якого ви вирощуєте, і по часу взяти кілограм або стейк там з якогось чорнорябої української, да, бичка відгодованого, із вашого якогось ангуса, який по часу буде швидше приготовлений, конечно, який буде смачніший? Звісно, що з ангуса, да. Але питання в тому, реалії України. Реалії України, відбій повітряної тривоги. Ура! Виходимо з погріба. Дивись, питання в чому? Питання не тільки сіра українська, а все інше. Практично. Люди досвіду не мали якісної яловичини. Це само собою. Але навіщо в селі тримали бичка? Здати. Правильно. З'їсти. Дитину в школу вдягнути, так? Купити машину, купити воза для коняки. Так і дехто зараз свині теж аналогічно тримає. Ну, ковьор на стіну. Да, все одно в селі. От, блін, от як не вчи, на Чернігівщині в мене є, скажімо так, друг, товариш і сотрудник Іван Петрович. Він завжди держить 2 свині. Я кажу: Іван Петрович, продайте одну свиню по 150 гривень живок. Та ти що, а що я їсти буду? Так от я 2. А я 2 з'їм. Він не заведе собі, хоча робить в м'ясному тваринництві. А там я ще бурачок посажу. Він собі не етат, ну, скажи, я скажу. Бичка він не хоче держати. Він працює на фермі м'ясного тваринництва, да, він би там... А що каже, чого не хоче бичка тримати? Тому що свинина – це свинина. І шашличок пожарить, і що хочеш з нею зробити. Просто з нею проще, понимаєш? А стейк з бичка? Ну, в селі стейк. Ну, люди, ну знову ж таки. Він їздив зі мною і за кордони, і скрізь він був, бачив ці стейки, вирощування, да, і куштували ми ці стейки. Але борщ з ребром, з часником і з таким стаканом граньоним найкращий все одно. Тобто, ну, не можна сказати. Тому от те, що ти кажеш, да, що вирощували стуге і все інше. А друге питання, що їли цього бичка тільки ті
люди, які ну, не мали свиню за що купити. Да, була корівка, яка родила бичка, то там різали його на м'ясо. Знову ж таки, ті, хто мав якийсь там достаток, вони купували свинину, знову ж таки. А друге питання, бичка продавали. Щоб купити дитині в школу сумку, рюкзак, ручку і пішло. Друзі, якщо ми вже заговорили про стейки, трохи давайте докладніше зупинимось. Де в Україні, в яких закладах, можливо, чи в яких магазинах можна придбати стейки з ваших бичків? На сьогодні, на жаль, ні. Ми не... Тільки до вас звертатися напряму. Дивіться, питання в чому? Питання в тому, ми працювали з Гудвайном 2 роки, майже 2.5 роки ми працювали з Гудвайном. Це було в 2015-18 роках, здається, в цей період. Да? Чому не пішло далі? Вони вибирали у нас тварин, забирали, різали собі, там вибирали стейки і все інше. Чому не пішло? Да? Стейки клас, бізнес класний, стейки класні. Да? Ми вирощували м'ясо на стейки, вони... У них там Наташа керівник, я не знаю, як Наташа. Вона вибирала тваринку, каже, хочу там на кукурузі, щоб в мене стейк був. Все, ми поставили, 90 днів погодували кукурузкою, м'ясо там більш жирніше. Хочу на ячмені там, да? Ми купляли ячмінь, або вона нам купляла ячмінь, там, ми зробили і стейк за 90 день ячміни. Клієнт-орієнтовані. Ну, щось типу такого було, да? По-перше, це були невеличкі партії, да? Це було там 10 голів, 15, 20 голів, да? По-друге, це невигідно самим виробникам, продажникам Гудвайну, невигідно купувати бичка. Йому вигідно купувати стейки. Поясню чому. З бичка в 600 кілограмів, стейкового м'яса близько 20%. Тобто залишається... 80%? Ну, це, напевно, що від тушки. Ні. Ну, навіть 600 кілограмів, з тушки 600-кілограмового бичка буде, грубо кажучи, 400-450 кілограмів тушка. Да? І от цієї тушки буде скільки, грубо кажучи? Ну, 80 кілограмів стейкового м'яса. Стейкового. Після того, як я виріжу з цієї тушки стейкове м'ясо, цю тушку можна назвати сміттям. Ну, сміттям в плані або для ковбаси, або ж для прилавку магазини, ну, не сильно положиш, бо воно буде там відрізане, там, тому що різні стейки там. І ковбой, і рібай, і міньйон, тобто з різних частин тіла вирізається, і обрізається так, як мені треба для стейку. Бо цей кусок м'яса вартує 1000 гривень, а ребро вартує 150 гривень за кілограм. І, на жаль, оце стейкове м'ясо на той час, воно не окупало всю вартість тушки бичка. Да? На сьогоднішній день, ну, в принципі, ситуація теж не дуже змінилася, да? Друге питання, для того, щоб мати свій стейк, потрібно кудись дівати оце м'ясо оброблене, да? Тобто в тебе має бути свій переробний цех, або ж Гудвайна магазин, де буде продаватись яловичина. Тобто, ну, зараз у них більш-менш пішло. Але принаймні в супермаркетах я зараз періодично, то що там періодично, постійно є полиці, де можна в вакуумній упаковці з приправками придбати стейки і безпосередньо там прийти додому, та, і одразу засмажити. Так, да, є така тема. Якщо не помиляюся, там без реклами, без нічого, це МХП реалізує їм бичка. І здається, якщо не помиляюся, то це їхня торгова марка. Але знову ж таки, сказати, що воно українське, да, це дійсно українське м'ясо. І багато хто в Україні популяризує саме яловичину через стейки. Да? Я всім кажу, що яловичина – це не тільки стейки. Тобто це інші страви будь-які. Якщо взяти кулінарну книгу, да, то з яловичини можна приготувати ну, там, шаурма, гуляш, там, теж самий плов з яловичини можна, там, картоплю, там, макарони ті самі там, не з тушонкою, а з яловичиною приготовити. Тобто просто різні варіанти. І сказати, що це тільки стейкове м'ясо, яловичина, ну не можна так. Просто ми в Україні звикли, бичок, вау, м'ясо яловичина, це вже стейк, я хочу там рібай. Тобто, ну, я, наприклад, рібай не дуже полюбляю. Я полюбляю, наприклад, філе міньйон або той самий ковбой стейк. От він мені більш такий смачний. Не знаю, я люблю, щоб в міньйоні кісточки не було, там, наоборот, кісточка була. От якось так. І, ну, не можна сказати, що хтось буде їсти стейк, а хтось ні. От так. Ну, але взагалі, от в Україні на сьогоднішній день існує нормально розвинутий ринок яловичини? От проблем з реалізацією продукції немає? Якщо брати ринок України на сьогоднішній день, його немає. Саме по бичку, по стейковому м'ясу. Да? Це індивідуальні ринки, це невеличкі бойні, невеличкі... в такі господарства, де які продали там із 1000 бика 20 в рік на стейки. Тобто немає от реклами популяризації. Да? Да. Ну, я не можу це назвати популяризацією, тому що це
Це треба заохочувати м'ясопереробні підприємства, продавати не ковбасу по 500 гривень кілограм, а стейк по 300 гривень кілограм. Але ж знову ж таки, їм це видно не цікаво. Да? Там, ковбасу продати простіше, бо в ковбасу можна напхати все, що хочеш. А стейк – це кусок м'яса. Куди, ну нічого ти туди не напхаєш. Да, ось лежить кусок м'яса, все. І все, ти туди нічого не запхнеш. Ну, води з фосфатами. Ну, ти в яловичину цього не запхнеш. Чому і перевага яловичини перед свининою так, і курятиною? Так, тому так. Що волокна більш великого розміру, да? І ти не побачиш цього. І знову ж таки, якщо ти візьмеш кусок яловичини, який не на сковородку, він водою не стече ніколи в житті. А свинина, курятина, воно відбувається, ти це сам знаєш, і воно є таке, на жаль. Чим більше ми спілкуємось, тим більше мені щось їсти хочеться. Буває. Пропоную перейти до моменту, з чого почати. Ну, до прикладу, племінний молодняк. Чи можна в Україні купити племінний молодняк? І, власне, чи буде вигідно займатися цим? Можна. Звичайно, можна. На сьогоднішній день є 5 господарств в Україні, які великих господарств. Це великі компанії, так як і наша компанія Grain, да? Це підприємства по всій Україні. Північна, центральна, західна, південна і ще раз центральна, які на сьогоднішній день вирощують м'ясну худобу. Можна придбати племінний молодняк. Перше питання, яке я задаю людям, які мені телефонують і кажуть, я хочу купити племінних телиць. Яке я задаю? Ви хочете бізнес чи хобі? Розумієш? Чому? Тому що перше, треба впевнитись в породі, яку ти хочеш вирощувати. От ми маємо 7 різних порід. Всі 7 різних порід ростуть по-різному. Є питання в отелах, є питання в вирощуванні і є питання тому самому якості м'яса. Пояснивши простіше, є породи екстенсивного розвитку, є породи інтенсивного розвитку. Тобто є породи, які там 12 місяців 500 кілограм, вау, все круто, да? І це інтенсивний розвиток. А є породи... 12 місяців 500 кілограм? Так, да, бичок росте десь так, плюс-мінус. А є породи екстенсивного розвитку, які потрібно... м'явлити, тягати до 2 років, щоб він наріс на тону, поки він не виросте до тони, в нього м'яса качества не буде. Ну, погане, от, скажімо так, от є такі породи. Да? Тому треба спочатку зупинитись на породі, ознайомитись з породами. Ну, і друге, що я завжди кажу людям, ви бачили м'ясну худобу в очі? Та ні, мені Коля казав, що там держать коров хорошо, їх вигнав у ліс, вони пасуться, а я заробляю гроші. Ну, от є такі люди, дзвонять такі люди, да, мені казали, що їм нічого давати не треба, і вони ростуть. Ну, в лісі лисиця живе, якщо її не годувати, вона ж не буде розмножатися і вона не буде рости, да? Тому от можна, звичайно, купити племінний молодняк, ми також реалізуємо племінний молодняк, але треба для себе поставити питання, що я хочу, це буде хобі чи це буде господарство? Добре, практичні поради. Перший пункт, вибрати породу, яку породу ви можете порадити, і друге, якщо я хочу заробляти на бичках, будемо так казати, що мені потрібно зробити? Дивіться, перша порода. Да? Я для себе за 14 років з цим бізнесом скажу так. Я для себе визначив 3 основні породи, які мені дуже подобаються. Так. Перша – це бердин ангус, всім відома, да? Швидко стигла порода. Друга – поліська м'ясна, це українська порода. Або ж ми називаємо її українське шароле. І третя порода – це симментальська м'ясна, але вона схрещена, комбінована порода. Це не чистий симментал м'ясного напрямку продуктивності. Це 3 основні породи, на яких я зупиняю свою увагу. Далі йдуть для мене, це перші 3 позиції, да? Далі для мене йде це південна м'ясна, і до неї ж на 4-му місці це волинська м'ясна. Це 2 схожі породи за собою, одна з півдня України, одна з заходу України. І вже на нижчих містах це лімузини, шароле, п'ємонтези, бельгійські блакитні. Чому? Бо вони важкі в розведенні. Да? Вони бізнес приносять класний, але вони дуже розвиваються важко. Це породи, яким потрібен гарний догляд, гарні приміщення, там, ну просто супер. Да? От якось так. Прибутки, ну, отримати прибутки з м'ясного скотарства достатньо нелегко. Ну, тобто, треба налаштуватися нашим глядачам і слухачам, які хочуть розвивати цю частину свого життя, і налаштуватися на 5-7 років, правильно я розумію? Мінімум 5. Чому? Мінімум 5 цикл. Тобто, знову ж таки, що ви придбаєте? Якщо люди хочуть стартанути самі, не вклавши небагато грошей, звичайно, купити теличку, яка буде дешевше. Можна купити нетеля, тобто тільну тварину, так? Яка вже буквально через там 5 місяців дасть тобі потомство.
І друге питання, треба створити план. Ну, звичайно ж, план роботи. Як буде розвиватися господарство, куди ми будемо рухатися. А всі знають, що будь-який бізнес починається з першого ринок реалізації. Куди ми будемо продавати? Якщо це буде невеличке господарство і це буде 20-30 бичків на рік, то це тільки українські переробні господарства. Ви продаєте українським переробним господарствам? В основному ні. Ні? В основному це експорт або ж прямий, або ж через когось, скажімо так. Які країни? Країни різні. Країни є Ліван, Єгипет, Йорданія, Іран, Ірак. Тобто взагалі отакі страни. Більш такі. Зрозумів. Трохи пропоную про годування все ж таки поговорити. Які корма найкраще впливають на якість м'яса бичків? З досвіду. Тут і до Олександра, і до Андрія хочеться звернутися. Різні. Що ви хочете від м'яса? От перше питання, яке я вам, коли ви мені скажете, чим ти хочеш годувати, я скажу, що ти хочеш від м'яса. От ти хочеш жирне м'ясо, це одне. Ти хочеш прісне м'ясо, це друге. Ти хочеш золоту середину, це третє. Хочу вагю. З вагю будуть проблеми. Чому? Тому що ми вже перед ефіром балакали про це, да, що це там пивом і все інше. Ну, на жаль, з нашими робітниками на фермі, ну, до вагю пиво не доїде. От я можу сказати про той продукт, що ми балакали, корна жита. Да? От він себе зарекомендував дуже круто. Це був наш перший досвід, саме з такою фазою жита, те, що я тобі розказував, Андрій. Це був дуже класний. Але він дуже класно ліг в раціони. І при тому всьому, що ми знаємо, що корови споживають до кіло-півтора жита на голову, більше не можна, там цукрів більше, десь там, ну всі знають німці про жита. Говорять про 4 кілограми. Німці говорять і свиням 90%, а в Україні всі бояться. Да? Ми на свинарстві довели там до 75% і було нормально. Да? Трошки показники гірші, ніж на кукурузі, але ми годували і дешево годували. На биках, я скажу так, ми годували жито рік і два місяці. Рік і два місяці. І я скажу, що можна цим ризикувати. Корм офігенний. От реально, єдине що, на жаль, ми не робили досвідів насчет стейку. Як воно вплине саме на стейки, це м'ясо, тому що живком продавали. Раніше були забої тут, в зв'язку з війною цією було, то трошки воно не до цього було. Але корм дуже себе класно показав. Ну і тут саме, напевно, що такий цікавий момент, це якщо на піску в порівнянні тут і вал гарний, врожайність, і по добривах, і по всьому, ну тут економічна сторона собівартості цього зерна, і якщо говорити в тваринництві, то нам важливо розглядати такий момент, скільки корму ми отримуємо з гектара, да? Вал. Да, тут можна отримати якби пшениці там 3 тонни чи жита 6 тонн. Да, є різниця. Але тут потрібно розглядати, ага, ми для кормових цілей можемо виділити менші гектари, при цьому там на решті гектарів вирощувати, наприклад, там ріпак, соняшник, що більш маржинально, і реалізовувати. Да. От, на жаль, на Чернігівщині, про те ж ти кажеш, да, от на Чернігівщині в наших регіонах ми, на жаль, не встигаємо по поводу цих моментів, що жита, а потім кукуруза, да, трошки не встигаємо. Ми пропали, важко, дуже важко. Черкащина можна, Чернігівщина ні. Тому саме момент піску дуже важливий, як він каже. Чому? Тому що в нас є близько там 300 гектарів на Березнячині, ніфіга там не росте. От, ну не росте нічого там. Кукуруза там 3-4 тонни дає. А жито там дасть ті самі 4 тонни. Але ж чи ввалити 700 баксів на кукурузу, чи ввалити 150 баксів на жито. Ну, скажімо так, добрива, ЗЗР, обробітки. Знову ж таки, жито не потребує там тих фунгіцидів, що там воно називається, як там ото я в фунгіцидів. Захист, скажімо так, рослини, воно там жучки не їдять його, да? Жучки не їдять це жито. Все інше. Корови їдять, жучки ні, твого класу. Тобто основний момент, що але миші їдять. Щоб здешевити кормову базу, це перевести на жито. Ну, чи ще якісь жито до раціонів, не перевести. Не можна так сказати. Хоча є господарство, яке формується на Житомирщині, да? Воно почало формуватися. Одна людина хоче цим займатися, така теж відома всім. І він у мене запитував, каже, у мене пісок, що мені робити? Я кажу, так це ж рай для жита. Каже, да, жито у нас класно росте. Так а в чому проблема? Кажу, заложи сіна з жита, заложи солому з жита і заложи зерно з жита.
І що, каже, бики ростимуть? Кажу, звісно, ростимуть. Якщо ти, кажу, просто житом годуватимеш трав'яним, кажу, ну я не думаю, що 100% результат буде. А якщо ти скомбінуєш ці три компоненти, ну, понятно, без білкових кормів нікуди не дінешся, звичайно, купувати будеш. Але навіть на тих пісках, що є Житомирщина, якщо знають Житомирщину, ну, да, то це піски там, ну реально піски. І там, окрім жита, нічого ну, не росте. Ну, ну що зробиш? Да? А, гощі ще росте. Гощі ростуть, блядь. Да. Вони де не хочеш ростуть. То. От така була моя порада до нього, да? І він, в принципі, з цим згодився, тому що реально жито в них вирощують. Тому жито можна вводити сміливо в раціони. Бички на відгодівлі ми вводили до 3 кілограмів, тільні корови до 2,5 кілограмів. Були нюанси, але треба дивитися саме по компоновці, тому що ми компонували з люцерновим сінажем. Угу. Якщо це буде житній або силос кукурудзяний, там, я думаю, можна і більше. На молочному стаді теж непогані варіанти, я думаю, результати будуть, тому що ми годували молодняку. Знову ж таки, чомусь жито не рекомендують годувати молодняку. Ми годували жито з 5-місячного віку. От кажу так. Да? Без питань. Ну, сама історія, якщо от взяти навіть того підручника там, з годівлі от в університетах, в цьому всьому, там якісь рекомендації по згодовуванню. Пшениця, ячмінь, кукурудза, овес, все є. За жито не говорять. Чому? Чому? Іноді проскакує. Іноді. І дуже рідко. І не на всіх видах, і не на всіх підручниках. Чому? Жито, ну, житній хліб всі їли. Тобто має оцю гіркоту певну. І тварини з таким кормом гірше поїдають весь монокорм, скажімо, ну, так. Ну, тварини... більш чутливий язик, да, і ротова порожнина, і вона відчуває цю гіркоту сильніше. Так. Але от в чому відмінність КВС, і тому досвіду з використання жита там, в радянській зоотехнії і пострадянській не було. І про це ніхто не говорив. Європа, грунти бідніші в більшій своїй мірі. Там Данія, Німеччина, Польща. Польща більше 1 мільйона гектарів жита висіває. Ну, це досить великі об'єми, так? І вони його і використовують, згодовують і тваринам. Відповідно, в них постало запитання, на таких ґрунтах жито краще дає врожайність. Потрібно його не тільки, щоб люди споживали, а й тварини. Тобто селекційно відпрацьовано в житті КВС зменшена оця гіркота. І його можна його з'їдати. Згодовувати своїм тваринам і не мати проблематики з тим, що вони там будуть відмовлятися від всього монокорму. Да, він отак і в 17-му году заливав в Німеччині, що каже, свиням можна годувати жито. Сидять свиноводи і кажуть, та що ти чудиш, воно гірке, його ніхто не їстиме. Ні, а потім пішло. Але потім прислухались, так? Пане Андрію, а наскільки я розумію, мова зараз іде саме про гібридне жито, не про сортове, от про гіркоту. Ну так, звичайно. Дивіться, просто щоб пояснити це, нашим це слухачам. Це саме досягнення селекційне. Угу. Тобто це не щось там таке, яке було. Тобто селекціонер, якщо він закладає це в свою роботу, це навіть, якщо говорити про гібридне жито, це навіть буде не всіх компаній, які реалізують насіннєвий матеріал, навіть європейських. Тобто, да, ми за своє якби відповідаємо. І наша компанія має от цілий штат в різних державах спеціалістів по годівлі. Тобто, так, це якби насіннєва компанія, але яка прив'язана до годівлі, бачить напрямок розвитку саме тваринництва. Тобто, десь отут є от такі, скажімо, моменти. І плюс гібриди – це на порядок краща врожайність. Так, да, і знову ж таки, здоров'я, ну, як і в тварини. Але здоров'я не впливає. Ні, ні, здоров'я рослин. А, здоров'я рослин. Я краще. Хотів про здоров'я бичків запитати, я ж про бичків хвилююсь. Ні, ну, як, це ж гібридне жито, це не ГМО, да? Давайте так казати, це не генно модифіковане. З цього жита забрали не ген, а гіркоту. Гіркоту. Це ж не то, що там в лабораторіях, там під этим, під мікроскопом там крутиться оця, як вона називається? ДНК-спіраль. ДНК там, і з неї там хтось комп'ютерно витягує, вживляє іголочку в зернинку, да, там і все. Ні. Це за рахунок років, ведення. Відбору. Да, відбору, все інше. Да? Знову ж таки, на здоров'я тварин, ну, моя думка, взагалі ніяк це не вплине. Питання жита в тваринництві, для мене на сьогоднішній день воно відіграло дуже важливу роль, чесно.
Знову ж таки, це якщо брати для Агрікора, це житній карнаж. І якщо брати Харківщина, там ще один продукт ми заклали, я розкажу потім, від якого ми просто офігелі. Да? Воно врятувало нас. Знову ж таки, ми були біле балаклеї, комбайн до нас їхати ніякий не хотів, сила закінчився, у нас два вибори. Перше, випустити коровки, хай гуляють, і друге, заготовити ще є і згодовувати корів. Тобто, ну, були такі ситуації, на жаль, в минулому році ми їх пережили, і це... Цей досвід, він збережеться сотнями років, я думаю, да? І він піде в книжки. Тому що той досвід, який пережило тваринництво України в війну, його не жодна з країн не мала. Жодна в світі. Тобто були війни, да? різного характеру, але в цьому стані, куди дівати молоко, як його робити, що з ним робити, згодовувати коровам чи не згодовувати, чим годувати, коли нема нічого. От цей досвід, на жаль, ми отримали. Ну, от кажучи, на жаль, будь-який досвід, він є досвідом, да? Але в цьому випадку, на жаль, краще б ми його не отримали. Але без такого краще. Так, да, краще жити без такого досвіду. То цей другий продукт, ну, це вже, знову ж таки, це вже був зерносінаж. А чим він цей зерносінаж був цікавий? В тим, що до нас приїхав Ягуар, 640-й, мабуть, а може й менше, я не пам'ятаю, тобто конкрекера там і не пахло, да? І він приїхав 1 червня, мали починати роботу, він приїхав, а чувак його притягнув з Новгород Сіверського, там звідки. Він не робочий був, там все треба було ремонтувати. Днів три ремонтували, і стояла жара. Це 1 червня, я як зараз пам'ятаю, 22-го року, на Харківщині, вон недалеко там Балаклея, наші хлопці ще працюють, там губ-гап, бах. І комбайн 3 дні ремонтувався, і шито з пшеницею ми посіяли суржик. Ми посіяли його на сінаж, тому що пшениця була поганої схожості, це була там з одного господарства, да, там лабораторії показали 72% схожості. Те, що було на складі називається. Ми збирали суху речовину 62%. Як не загорівся комбайн, я не знаю. Да, я не знаю. Но саме цікаве, що на цьому продукті, Володимир Петрович, будете дивитися, радуйтесь, про вас розказую. Це мій технолог з Харківщини, дуже поважна для мене людина, пережив окупацію і все інше, так що тримайся. Він прийшов в вересні місяці після деокупації Балаклеї, після деокупації Харківщини, і каже, а чим ти корів годуєш? Каже, і звідки ти береш молоко? Тобто ми давали, у нас не було силосу нарів взагалі. Тобто наш силос почався у вересні, ми почали заготовлювати силос. Аж тільки свіжий. Да, тобто з 1 червня по 1 вересня я їв оцю байду. Угу. Але там була молочно-воскова стиглість. Тобто це була тупо молочно-воскова стиглість. Уже, ну, навіть більше воскова. Да? Вологість суха речовина близько 62%, там плюс-мінус десь гралися туди-сюди. Трактор їздив, ти сам понімаєш, да? Трактор заїжджає, так спустився в яму. Тільки виїхав, яма більше трактора. Да? Ти бачив ці картинки. І є таке. Робили дослідження, є дослідження, ці на Харківщині лежать. Дуже класний продукт получився. Коли почалась війна, не було туди поставок ні шроту, ні білкових кормів, нічого. Був тільки силос. І ми впали там до 15 літрів молока. І ми буквально через 5 днів відкрили цей корм. Да? Ми почали рости в молоці через місяць. Ми почали зростати в молоці. І це в літній період час? Без шротів. Шрот заїхав до нас в липні. Ні, з шротом, вибачаюсь. Да. Угу. Але там буквально чи кілограм, чи півтора. Без будь-якого балансування раціонів. Це чисто було, от там, знаєш, там, я сів, подивився, ага, я дам кілограм силосу на стільки-то сухої речовини, мінімальний рівень білку, щоб корова затільніть могла, щоб все, тобто, ну, мінімально з неї щось взяти, щоб і молоко. А молоко росло. І коли прийшов Володимир Петрович, в вересні місяці ми доїли майже 19 літрів, там 18,6, здається, щось таке. І він каже, з чого? По-перше, чим ти годуєш коров моїх, ти їх на коліна ставиш, що це таке? Це 100% оце було молочно-воскова стиглість. Так, оцей фігур годував корів. Єдине, що ми лили туди воду, звичайно, коли, ну, міксер міг розмішати, поняв? Ми потрошку лили туди воду, була, якби щоб була патока, та, прелісті б не було, да? Але от ми лили оце воду. Ми так, знаєте, з вами від відгодовування м'ясних порід перейшли до відгодовування молочних порід. І такі екстраординарні ситуації, які інколи трапляються, і експерименти наших професіоналів. Да, да, да. Бички, до речі, бички від молочних порід так само відгодовуються на м'ясо. Да, яка різниця? Тобто немає різниці. Тобто, тварина споживе суху речовину. Що корові дай 20 кг сухої речовини, вона дасть тобі там 20 літрів молока. Що бичку дай 20 кг сухої речовини, і він дасть їй 20 кг привеса. Ну, приблизно я так кажу. Да? Тобто, в будь-якому випадку,
це корова, це велика рогата худоба. Одна запрограмована давати молоко, одна запрограмована рости. Тобто, ну, от, скажімо, в цей період це було так. І саме головне, що вона ніколи нікого не обманить. Скільки ти її дав, що ти її дав, те вона й віддасть. Да, якщо нічого не дав, нічого не отримав. Як кажуть, от на відгодівлі, да, це більш на відгодівлі стосується, що є чотири раціони. Да? Це такий як анекдот, не знаю. От, що є чотири раціони. Перший раціон, який написав головний зоотехнік. Другий раціон, який взяв у руки завскладом. Третій раціон, який попав у кормозмішувач. І четвертий раціон, який з'їв бичок. Тобто, навіть від моменту, коли я напишу раціони бички на роті, да, це все одно відбувається чотири раціони. Десь якась зміна, десь хтось вкрав мішок комбікорму, десь кормозмішувач розсипав там щось, да, кудись мимо. Друге, як він його змішав, і вже бичок у роті чувствує це зовсім по-іншому. Тобто, від першого до бичка це аж чотири етапи проходить, в будь-якому випадку. Стосовно переробки, ще б хотів зупинитися. Ви сказали, що відправляєте за кордон, різні країни беруть, а не думали стосовно своєї переробки? Не вигідніше? Дивіться, думали, гадали. Не можу сказати, що це, знаєте, актуальне питання. Угу. Чому? Саме в яловичині. В свинині так, можливо, звичайно. Тобто ми з Андрієм про це розмовляли там на декількох семінарах, ми про це балакали. А про яловичину я б сказав би, що ну не зовсім це актуально. Чому? Знову ж таки, споживання на сьогоднішній день або ж довоєнний час українцям яловичини. Так? Другий момент. На сьогоднішній день в Україні є, я точно не знаю, 10 торгових марок ковбаси, да, там, топових. Да? От представте, з новою ковбасою вийти на ринок. Ну, самі розумієте, маркетинг це вау коштує. Да? Тобто це, на жаль, дуже важко. Ця ніша вже зайнята. Якби це треба було починати набагато раніше, треба було починати в 2000-х роках, тоді б зараз так. Я не кажу, що це невигідно. Але питання в тому, що продати живого бика з ферми це більш вигідно, чим реалізувати потім продукцію. Тому що можуть бути проблеми з продукцією, саме з реалізацією. Да? От який нюанс. І господарство, на жаль, у наші господарства, одне на Чернігівщині, одне на Одещині, і молочне скотарство центральне, і північний схід. І це м'ясопереробне підприємство має знаходитись в межах і м'ясного, і свинарства. Тому що ви ковбасу з самої яловичини і свинини не зробите, вам треба комбінувати. Да? Тому я не можу сказати, що ми не хочемо цього бізнесу. Да? Тобто група компанії Grain завжди розглядає ці варіанти. Можливо, ми в минулому і позаминулому роках ми оглядали деякі площадки м'ясопереробних підприємств. Нам було це цікаво. Тобто ми цікавилися цим питанням. Але, на жаль, прорахувавши багато варіантів, то й зрозуміли, що от на сьогоднішній момент ми вирощуємо і реалізуємо живою вагою. Це от більш наш бізнес. Поки що в той бізнес ми не залазимо. Ну і так, знаєте, після того, як ми практично всі теми обговорили, вже, напевно, так виходимо на фінішну пряму і пропоную підсумувати взагалі нашу розмову. Що потрібно зробити, зокрема, і ентузіастам, і державі для того, щоб відгодівля биків в Україні розвивалася? Думаю, що тут основне питання – відсутність ринку. Кому ми продамо? Якщо буде споживач, якщо буде популяризоване оця яловичина в Україні, ми можемо говорити так, так, Україні розвивати це якби популяризувати цей ринок, це якби такий пролонгований час. І з цим потрібно працювати. Але при цьому розвивати інші напрямки. Але в чому більше користь? Продати живою твариною чи продати тушкою? Розібраною, як кажуть, каркас на запчастини розібрати і його продати. І коли будуть бачити, по якій фіксованій ціні плюс-мінус на щось орієнтуватися, що це не тільки внутрішній спекулятивний ринок, от тоді будуть люди розвивати. Впевненість в завтрашньому дні. Що потрібно аграрію? Впевненість в завтрашньому дні. Ну, це як на мене. Принаймні, маю величезну надію, що після нашого подкасту зацікавляться не тільки профільні спеціалісти, а й, знову ж таки, пересічні українці, які, можливо, вирішили під час повномасштабного вторгнення трошки змінити якось своє життя і розпочати якусь власну справу. Друзі, можна почати, цікаво почати. Принаймні, початковий рецепт від наших експертів у вас вже точно є. Я дуже сподіваюся, що коли
там я в найближчому майбутньому буду їздити різноманітними селами наших регіонів, то менше вже буде занедбаних ферм, і люди якось більше будуть тягнутися до того, щоб займатися. Було б супер. Було б дуже супер займатися і молочним виробництвом, виробництвом м'яса, принаймні, я на це дуже і дуже сподіваюся. Це окрема тема для розмови, це окрема тема для подкасту, да, сільське господарство в приватному секторі, яке знищене на сьогодні, яке, знову ж таки, якщо це стосується молочного тваринництва, тому що у нас є молочне тваринництво, і ціна на фермі 15 гривень, а ціна в селі 8-9. Да. Я не кажу, що сільське молоко там набагато гірше. Просто людям так колись хтось сказав, у вас погане молоко, тому ви купуєте по гривні. Да, да. Все. Тобто це зовсім окрема тема, зовсім дуже важке питання, як на мою думку. Це питання ціни, розвитку і все інше. А друге питання – не хочуть. На жаль, в селі на сьогодні не хочуть тримати не корову, не свиню, не курицю навіть. І якщо я особисто вважав, що це повномасштабне вторгнення в Україну, Російської Федерації, і воно фактично змусить людей переїхати в села. Тому що там є що їсти, там є хата, там є земля, на якій можна працювати. Я помилявся. Принаймні, я про це частіше почав задумуватися. Я відверто скажу. Ну, тому що в селі в будь-якому випадку ти не будеш голодний. Нехай ти будеш без грошей. Нехай ти будеш без авто, без гарної роботи. Але є город свій, город саме можна так засадити, курку можна на те, що залишилося, купити. Питання інше, що немає досвіду, як вирощувати, але при цьому є сусіди, які можуть пояснити і можуть допомогти, бо в селі завжди радо зустрічають і завжди йдуть так, на зустріч. Але, на жаль, ну, може, із всіх, кого я знаю, там якісь 2-3% людей переїхали в село або селище, да, де є якась городина, і працювати. Не хочуть. Просто не хочуть працювати на землі люди. От якось так. Можливо, ситуація зміниться. Принаймні, хочеться. Я б хотів би, щоб ситуація змінилася, щоб люди пішли в село, щоб люди жили в селі, працювали в місті. Да? Тому що, ну, це реально так, Андрій. Ну, от якщо взяти, да. Я скажу так, на сьогоднішній день з села топ-менеджерів або інших людей, ну, із 100% всіх компаній, якщо взяти, то це відсотків 15, да? І люди на це дивляться, знаєте, таким чином, що от, а, я з села, я там нічого не доб'юся, я все время там на фермі коров даю і все інше. Ну, це шкода, що так, да, не влаштовується. Да. А треба зробити інше. Треба зробити, щоб ці топ-менеджери з города поїхали в село. Да, щоб вони щось відновили. Дуже класний серіал був «Голова», да, здається, на новому каналі. Да, «Голова», по-моєму, називався. Да. Дуже класно показано було, що там з універа чувака закинули якесь село. В село, так. Да. Да, от дуже круто було. Да? І щось людина змінила там. Оце було б круто, щоб ці топ-менеджери поїхали в села, щоб відновили оці, я не кажу там колгоспи, да, але люди займаються фермерством на сьогоднішній день тільки з землею. Нікому не цікаво тваринництво. Є там одна така цікава людинка, бородата, Міша Травецький, зараз чули про нього, да? Яка займається тваринництвом, яка його популяризує. Да? Ну, але він в своєму репертуарі, да? Я Мішу гарно знаю, це мій товариш, і от в нього свої думки на рахунок цього. Да? От все-таки. Це класно, круто те, що він робить. Да? Але, принаймні, в тій місцевості, де я зростав, знову ж таки кажуть, що займатися тваринництвом їм невигідно, все порозібрали, ферми порозібрали, залишилася тільки земля, де там періодично щось вони висаджують. І то я вже бачу, що не так, як раніше, що все засаджено, там десь клевером, бачу, вже засадили таке. Хоча кого годувати, якщо тварини немає? Для людей, може, не хочуть нічого вирощувати, може, для людей посіяли, може, не йти. Може, для, знову ж таки, клевер, рослинка, і якщо клевер, там така рослинка, вона і для фармацевції використовується, і для бджільництва дуже хороша вона. Давайте під Новий рік, тут Новий рік вже недалеко, буде кілька бажань. Перше бажання – це перемога. Ну, звичайно, іншого не може бути. І друге бажання, напевно, це... Щоб... Добре, третє бажання – зростання тоді сільського господарства, зростання тваринництва. Ми так можемо, знаєте, всю верхівку Російської Федерації позагадувати. Одним текстом, одним бажанням. Щоб сільське господарство, тваринництво в Україні в новому 2024-му тільки зростало. Да, дуже б хотілося в це вірити.
Друзі, а взагалі 2023 поступово завершується, і варто відзначити, що це був ще один рік важкий повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Було багато страждань, було багато обстрілів, але, незважаючи на це, ми продовжуємо дякувати Збройним силам України. Низький уклін дівчатам і хлопцям, які продовжують рятувати нашу державу, і, звичайно, завдяки Збройним силам України ми маємо змогу спілкуватися, записувати подкасти, просто жити. Ми вам дякуємо. Вам низький уклін за це. І, знову ж таки, аграрний сектор, решта стратегічних галузей продовжує працювати, продовжує сплачувати податки, продовжує донатити і продовжує підтримувати свій сектор, будемо так казати. Я дуже не люблю, коли кажуть фронт, фронт один. У нас сектор, свій сектор, який ми продовжуємо тримати. Дуже віримо в перемогу, наближаємо перемогу як тільки можемо, продовжуємо сумлінно працювати і, знову ж таки, дякуємо Збройним силам, дякуємо всім, хто причетний до того, що Україна продовжує стояти, Україна продовжує виборювати свою свободу. Слава Україні! Героям слава!